Сімона та Леонід знайомі з 11 років і навчалися в одному класі. Шкільні роки один на одного уваги не звертали. Вирішальною стала зустріч випускників. Мені сподобалася його наполегливість, тому що це людина, яка ставить перед собою мету і йде до неї, незважаючи на зовнішні обставини. Якщо він вирішив, що я стану його дружиною, це так і сталося. Довго спілкувалися. Відійка мені на річ. Якби зрозумів, що це моє, що це моя дівчина. Що вона стане моєю дружиною, буде матір'ю моїх дітей. Да, доть? Одного. Одного. Поки що одного. Подружжя разом 7 років, має дворічну доньку Єсенію. Кажуть, у вихованні притримується стратегії поганий, хороший поліцейський. В залежності від ситуації ми з ним міняємося місцями, тому що неможливо бути завжди гарним поліцейським чи поганим поліцейським. Треба якось лавірувати в цьому. От, тому іноді я, іноді він. Але здебільшого він хороший поліцейський, а я така сувора. Мама, яка не дозволяє їсти солодке, яка не дозволяє пригати-бігати перед сном, яка не дозволяє багато чого, що дозволяє він. Леонід – рятувальник. Працює у 5-й державній пожежно-рятувальній частині на посаді начальника. Бути пожежним чоловік мріяв з дитинства. Сімона розповідає, на початку сімейного життя переживала, чекаючи чоловіка зі зміни, і пропонувала змінити професію. Проте, дивлячись, як чоловік любить свою справу, змирилася. Коли ми познайомилися, йому було 11 років, і вже тоді він казав, що він хоче бути пожежником. Тому що це мрія з дитинства, і це вже не лише його робота, це вже частина його життя. Він мріяв про це, тому що у нього тато теж пожежник, і це у них сімейна династія. Ось. Тому він дуже хотів сина, але отак от сталося, що, ну, можливо, вона теж піде по його стопам. А ким працює твій папа? Спасателем. Спасателем? А расскажи, что он делает на работе? Он что-то спасал. Умница. А у него опасная работа? Угу. Ты ждешь его каждый день дома? Угу. У підпорядкуванні Леоніда 52 підлеглих. Графік ненормований, тому подружжя звикло не бачитись тривалий час. Здебільшого спокійно чекаємо, його з вечерею гарячою, тому що я знаю, що після цілого робочого дня він хоче повернутися додому, де його чекає гаряча вечеря, де його чекає жінка, дитина, які дійсно сумували за ним на протязі цього дня і чекали його повернення з нетерпінням додому. Тебе вдома чекає надійний тил і, мабуть, ну, спокійніше якось працювати. Коли ти знаєш, що тобі є куди повертатись, мабуть, вже не робиш таких необдуманих поступків, мабуть, сильно ризикованих. Світлана Кльосова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.